Авіатехніка не є чимось новим у правоохоронних органах США, але вертольоти і літаки є досить дорогими в експлуатації, тож деякі поліцейські відділення стали випробовувати альтернативну літаючу техніку. Про один такий незвичний авіапарк у штаті Флорида розповість Уляна Талюк. Поліція флоридського містечка Палм-Бей вже давно шукає ефективні, але недорогі методи боротьби зі злочинністю. Лейтенант поліції Джо Ікінс каже, що цей літаючий апарат, оснащений незвичайними крилами, а парашутом, дозволить правоохоронцям краще патрулювати територію з повітря. Вертоліт, очевидно, є кориснішим у роботі поліцейських, але наше відділення не може собі його дозволити. Досить дорого обходиться техобслуговування і пальне. Політ на цьому апараті коштує $35 на годину, у той час як гелікоптер – сотні. Апарат також значно простіше в експлуатації. На ньому легко навчитися літати, маневрувати, машина дуже слухняна. Лише 7 поліцейських відділків отримали федеральний грант у розмірі $30,000 на експеримент з літальними апаратами. У Міністерстві юстиції США сподіваються, що нова техніка стане у нагоді поліцейським у сільській місцевості, де доводиться патрулювати велику територію, не маючи достатньо ресурсів. Джо Ікінс припускає, що техніка буде ефективною у запобіганні таким злочинам, як крадіжка майна. Нас значно краще видно у небі, ніж на землі, і це може налякати злочинців. Вага цього апарату – 180 кілограмів. Він здатний низько і досить повільно літати над землею. Це дозволить правоохоронцям краще роздивитися ситуацію на місці, зокрема під час облави на торговців наркотиками чи під час пошуків за пропалими людьми. Крім цього, ми зможемо використовувати апарат для фотознімків чи навіть панорамного огляду місць злочину. Утім, апарат має і свої недоліки. Літати на ньому можна лише у добру погоду. Для Флориди, де клімат переважно теплий, це не повинно стати перешкодою в обкатці нових машин. Уляна Телюк, «Голос Америки».